1 лютого ще уряд вніс звіт про виконання програми діяльності. Всі ті, хто мав таке бажання, із цим документом ознайомились. Всі міністри, ну практично всі, були на засіданнях профільних комітетів і доповідали свою частину програми. Весь склад уряду був на засіданні комітету з питань економічної політики і доповідав все те, що цікавило депутатів, і відповідав на всі питання, якщо такі були. Завтра ви будете слухати звіт, ваше право і, я думаю, навіть обов'язок ухвалювати рішення ті, які будуть волею парламенту. Ми підготували і принципи публічної діяльності, і програму діяльності уряду на 2016 рік. Ми схвалили ці документи на засіданні Кабінету міністрів, але, очевидно, їх немає сенсу вносити сьогодні до парламенту, до вирішення питання щодо звіту і подальшого майбутнього Кабінету міністрів. Разом з тим, абсолютно очевидно всім неупередженим людям, що відповідальність як за перемоги, так і за поразки чи ускладнення несе консолідована влада, а не лише Кабінет міністрів України окремо. Якою би непопулярною зовні, простою до сприйняття була ця теза, що в усьому винен уряд, все одно, насправді, об'єктивні передумови вказують на те, що відповідальність і за плюси, і за мінуси лежить на всій владній команді, на всій без винятку. Тому, безумовно, парламент завтра, чи тоді, коли буде на це спроможність, повинен ухвалити відповідальне рішення, яке буде прямо впливати на майбутнє країни та й, власне, парламентської коаліції. З приводу законопроєктів. 28 урядових законопроєктів стоять, ми за це вдячні. Разом з тим, два, які стосуються безвізового режиму, все-таки не включені до порядку денного, вони в режимі другого читання. 3159 і 3224. І також 3325 щодо ринку природного газу, який стосується макрофінансової допомоги Євросоюзу, також не внесено до порядку денного. Ми просили би ці три законопроекти включити до порядку денного на цей пленарний тиждень.